Уявіть, що ви йдете собі, перепливаючи зі скелі на скелю, бачите велике провалля, скоріше за все, ви просто обійдете це місто. А якщо туди стрибнути? А уявляти вам і не треба. Головний герой притчі Емми Андієвської «Казка про Яян» такий щасливий. Що ж гепнувся у те провалля? І що ж там таке? Може, просто мурахи? Може, гноми поселилися? А може, зовсім інша цивілізація? Так от там живуть, як несподівано, яяни. Егоїстичне царство. Вони не знають нічого, окрім свого «я». Вони навіть харчуються власним «я». Ну, потрапив посошок туди. І тепер ніколи не вибереться? Зостанеться там назавжди? Чи перетвориться він на яянина? Менш запитань. Гайда читати.